Зібрали всі основні складові пасхального кошика – паску, м'ясо, яйця та вино, аби відправити на фронт частинку свята. У Верхньокоропецькій громаді для наших захисників приготували великодній набір, та у храмі села Зубівка освятили його. Окроплення води – це священне во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Священнослужителі провели молебень за мир. У своїх молитвах просили у Бога миру на рідній українській землі, захисту наших міст та сіл і головне здоров'я для наших військовослужбовців. Ми зібралися в цей чудовий храм, щоб вознести молитви до Господа за наших воїнів, жителів нашого ОТГ, які захищають нашу країну на сході. Їх багато. І хотілося б, щоб ці пасочки, які ми освячували, були для них приємним подарунком, щоб вони відчули, що рідні в їхніх домах, в їхніх селах не забувають за них, моляться і просять Господа, щоб Господь укріпив їх, дарував їм силу. І привітати їх також із цим прекрасним святом Великодня. Великдень – найбільше християнське свято, тому напередодні цього особливого дня для кожного. У громаді намагалися поділитися частинкою свята з тими, хто у зв'язку з війною не має можливості розділити радість Воскресіння Господнього з родиною. Наші воїни, які йшли захищати державу, і щоб ми спокійно могли жити і спати тут, в рідному краю, вони, уходячи на нелегку цю їхню, яку Господь призвав захищати нашу державу, місію, вони йшли з молитвою від церкви. Батьки їх благословляли, церква за них молиться, і ми завжди знаємо, що для них молитва – це щит, ограда від тих неприятелів, від усіх, що на війні случається. Така акція відбувається в громаді не вперше. Вже стала доброю традицією. Ми розуміємо, що завдяки нашим захисникам ми можемо тут насолоджуватися мирним небом. А це невеличке, що ми можемо зробити для наших захисників. Тому було прийнято таке організувати великодній кошик, хоча б на якусь хвилинку свято це донести до наших захисників на передову. Ця подія відбувалася щороку, але на території іменно Зубівського старостинського округу цьогоріч перший раз ми проводимо. Усі продукти для майбутніх кошиків надали місцеві підприємці. Я м'ясо. Займаєтеся м'ясом? Так. Да. Що надали? Пікницю, балик, сало. Ну, і ще там щось. Бешовдери, що то на Закарпатті, щоб у Закарпаття йшли бешовдери. Смачне. Попробують та будуть давати відзиви свої. Всі ці освячені продукти відправлять для бійців 128-ї окремо гірсько-штурмової Закарпатської бригади.